Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України, доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок, вітання. Вітаю. Добрий ранок. Певно, з ось цього додатку «Мрія» і почнемо про те, як повстав взагалі задум, ідея створити цей додаток. Я, може, від себе теж додам, а чому «Мрія»? Ну, бо в мене чомусь це одразу, знаєте, якось так засоціювалося з нашим літаком. А тут йдеться про такі послуги для батьків, для дітей. Да, знаєте, ми виходимо з логіки, що освіта є фундаментом для того, щоб будь-яка людина стала тим, ким вона хоче стати. Да, і освіта може там, це про рівність, це про можливість людей, дітей з будь-якої родини отримати знання і самореалізуватися. І для цього буде створена «Мрія», для того, щоб якраз зручніше навчатися, і для того, щоб там був і освітній контент, і щоденники. Тобто ми окремо будемо про це комунікувати і презентувати. Це про проект в розробці, і там буде, повірте, багато технологічних сюрпризів. А з іншого боку, є інклюзивні інституції, такі як там зареєструвати справу, там отримати якісь послуги, і це все про дію. І тому, в принципі, дія і мрія – це буде два застосунки, які допоможуть українцям самореалізовуватися і отримати рівні можливості для того, щоб і навчатися, і розвиватися, отримати гранти на власну справу, знаходити нове місце роботи. І ми зараз працюємо над цим проектом і активно. Я думаю, що восени ми вже там MVP, знаєте, пілот, продукт, мрії зможемо презентувати наприкінці, можливо, листопада. Але ну ще дедлайни, скажімо, будемо анонсувати чіткі пізніше, тому що багато роботи. Але це буде проривний проект, і я думаю, що він буде не менш успішний по кількості позитивного фідбеку користувачів, аніж дія. Побачимо. Поки інтригуєте, не дуже ясно, що це буде, як це буде працювати. Дочекаємося. Ми сьогодні багато говоримо про дрони на фронті. Розкажіть, будь ласка, чи є цифри, скільки техніки, наприклад, уже знищила армія дронів або живої сили чи техніки? Про що можна розказати? Ну, ми кожного дня отримуємо звіти про там броньовану техніку, яка була знищена. І якщо дивитися на звіт за останній тиждень, це 130 одиниць російської техніки. Це тільки, скажімо, там невеличка частина тих підрозділів, які фінансуються завдяки проекту «Армія дронів». Тобто результат він набагато більший. Так ось те, що можемо порахувати і, знаєте, підкріпити результатом відео конкретно, тобто фактом, це 22 танки, наприклад, або 8 САО, або 59 броньованих машин, тобто 130 одиниць броньованої техніки за тиждень. Тобто дрони, вони стають не менш ефективними, ніж артилерія по багатьом ділянкам фронту. І тому дуже важливо зараз продовжити масштабувати виробництво, в принципі, чим ми зараз і займаємося із Міноборони, і з Мінстратегпромом, зробити все для того, щоб безпілотників було більше на фронті. Ну, бачите, це питання там найближчої перспективи, очевидно, бо вони вже потрібні на фронті. Окрім іншого, хотілося б теж вас розпитати про цифровізацію певних послуг. І от, наскільки ми знаємо, тепер є активною така опція, коли керувати власним ФОП, ну так це називається, та фактично можна в онлайн-режимі закрити його, зокрема, як із цим, на якому це етапі? Да, ми вже кілька років тому запустили автоматичну реєстрацію ФОП, і там більше ніж 320 тисяч людей зареєстрували ФОП взагалі без участі людей, тобто повністю автоматично. І зараз ми запустили закриття ФОП також без участі людей. Тобто ця послуга працювала в режимі, коли є ще реєстратор, котрий робить певні дії фізично після отримання заяви онлайн. Тепер це автоматична послуга, і вже кілька тисяч людей скористалися закриттям ФОП через дію. Для нас це, там, знаєте, певний такий стандарт. Ми хочемо, щоб всі послуги були автоматичні, без участі чиновників. І тоді вони будуть 24/7 надаватися в режимі реального часу там, за кілька секунд. І тому зараз скажемо, що реєстрація і закриття ФОП, зміна кодів, все це серія послуг, вона працює вже автоматично. У планах Мінцифри автоматизація ще багатьох послуг, наприклад, розмитнення авто, перереєстрація авто у разі купівлі-продажу, ну там ще й документи про освіту, змінне місце проживання, але це те, що стосується довідок. А от мене цікавить те, що стосується з цифрами, тому що я знаю нарікання на обслуговування ФОПів у дії, коли людям приходять некоректні ось ці рахунки для оплати податків. Чи відбувається процес докручування, доробки тих функцій, які вже є у дії?
Звичайно, у нас ми, наприклад, тільки за останні 2 місяці зробили нову функцію на всіх послугах. Тепер є можливість оцінити цю послугу і написати фідбек. І ми бачимо, що 4,7 оцінка з 5 оцінка послуг дії. Ми бачимо конкретний фідбек, де проблема. Ми аналізуємо зворотній зв'язок з контакт-центру. І знаєте, ми за принципом британського уряду в команді Мінцифри побудували окремий відділ впровадження. І, наприклад, там через кілька днів у нас буде внутрішній такий івент, де ми будемо розглядати, як збільшити якість роботи Дія підпису. І на основі аналізу великого об'єму інформації і підписів клієнтів. Тобто ми постійно покращуємо наші послуги, і це є там частиною нашої культури, тому що ми хочемо, щоб українці використовували найкраще всі ці послуги. Тому завжди є проблеми, і завжди ми розуміємо, як їх вирішувати. В цьому і є шлях трансформації. Я не можу не уточнити про Дію підпис, бо всі, хто хоч раз підписували Дію, крутили головою, шукали найкраще освітлення. Щось зміниться? Чи це так задумано, щоб... Верифікація була ідеальна. Ну, бо ми розуміємо, наскільки це важливо, цей електронний підпис. Так, я бачу, що ви нічого не підписуєте в цифровому форматі. Вчора підписувала. Вчора. 2 роки тому ми саме крутитися... О, значить круто, послуга актуальна. Ми прибрали, що потрібно крутити, тільки зараз є клипнути очима. Але чому потрібен світло? Тому що, щоб не було дефейків. Тобто ми будуємо все за замовченням максимально безпечно. І для того, щоб не підробляли дефейками обличчя, є певна там нейронна мережа, яка аналізує точки на вашому обличчі і в режимі реального часу порівнює з вашим фото в демографічному реєстрі. Тобто це супертехнологічна така технологічний інструмент, і він дозволяє захистити саме ваш підпис, щоб ніхто за вас не зареєстрував ФОП і не почав заробляти і сплачувати податки. Я жартую, це найкращий сценарій, який може бути. Але для того, щоб не було взагалі будь-яких проблем. Ну так, знаєте, це зараз дуже доречна інформація, тому що, точніше, доречна послуга, та? Тому що так багато зараз різної інформації з'являється про нібито там неживих людей, створення і так далі, тому це правда, та. Ще одну, якщо серйозно, ще одну послугу хотілося б з вами проговорити, це платформа Дельта. Власне, як подається офіційно, це система ситуаційної обізнаності. І от, певно, попросимо вас, аби, знаєте, без посередників ви розказали, по-перше, що є ось ця ситуація, на обізнаність, кого вона стосується і як вона працює, ну і, власне, про саму аплікацію. Да, сьогодні не секрет, що війна максимально технологічна, тобто дрони – це очі війни, в режимі реального часу вони фіксують все, що є на полі бою, танки, ворожі окопи, там, рух окупантів. І всю цю інформацію потрібно кудись наносити в режимі реального часу, для того, щоб наші військові аналізували і приймали рішення, чим вразити цю ділянку, де контратакувати, чим збивати конкретний танк або там працювати по окопам. І ось Дельта – це, по суті, система, куди наноситься ця інформація, яка отримується з дронів, з супутникових знімків, через розвідників, через Єворог, тобто різними джерелами. І в режимі реального часу з'являються об'єкти, які аналізуються і приймаються рішення, як відпрацьовувати ці об'єкти. Або як захистити наших військових. І ось Дельта, вона створена за стандартами НАТО. Це український продукт, яким ми пишаємося. Він розвивається на базі Центру інновацій Міністерства оборони. Працює неймовірно талановита команда. І кожен день сотні військових доєднуються до цієї системи. І знаєте, дрони, система ситуаційної обізнаності, плюс супутниковий інтернет, який дозволяє швидко передавати інформацію будь-де. Ось це такий трикутник технологічний, який сьогодні є нашою конкретною перевагою перед ворогом, якщо ми не говоримо про артилерію, західне озброєння, яке ми отримуємо. А це те, що активно, масово використовується в Україні, на що ми можемо впливати для масштабування. Та, війна нового рівня в нас, нового покоління. Ось я дивлюсь ваш останній пост про збір інформації про пересування техніки ворога в Запорізькій області, про є ворог. Ось ця функція. Ви тут попереджаєте, щоб і почистили переписку, і знімали з безпечної відстані. Наскільки ефективно цей додаток працює саме зараз? Я не знаю, ну, українці просто неймовірні люди, і знаєте, як кожен раз, коли ми аналізуємо інформацію або там публікуємо інформацію про Єгора, я задаю те ж саме питання, але кожного разу ми бачимо,
що сотні повідомлень щодня відправляють українці з окупованих територій, і це досить якісна інформація, чітка з позиціями, де сплять окупанти, де в них знаходяться штаби, пересування ПВО їхнього по території нашої країни, яка тимчасово окупована. І тому ця інформація, вона якраз і потрапляє потім на Дельту, де завдяки додатково супутниковій інформації, розвідників, дронам, ця інформація верифікується і є додатковим таким джерелом для прийняття рішень. Тому українці активно продовжують використовувати, допомагати Збройним силам, ГУРу, СБУ знищувати ворога на тимчасово окупованій території. І цей інструмент є дієвий, тому ми продовжуємо його популяризовувати і використовувати. Ну, зрештою, українці допомагають теж самі собі, бо їм теж залежить на деокупації. Ми говоримо, звичайно, про тих, хто наближає нашу перемогу, перебуваючи там, власне, під, на жаль, зараз російським гнітом. Михайло, дякуємо вам за включення. Михайло Федоров. І за роботу. Дякуємо вам. Абсолютно, та віце-прем'єр-міністр і міністр цифрової трансформації України з нами на зв'язку.